Так, ну що ж, привіт-привіт вам ще раз. Ми раді вас всіх вітати. І в нас зараз наші неймовірні покликівські посиденьки. А що ж ми будемо на них робити? Сюрприз? Я й сама не знаю. Тому я велику також такому ж самому очікуванні, як і ви. Тому я передаю слово Софійці і Даринці. Тому, будь ласочка, дівчатка. Дякую, всім привіт-привіт. Всім привіт, дуже раді вас бачити. Сьогодні в нас надзвичайні посиденьки, бо сьогодні ми з вами не будемо обговорювати якийсь мультфільм, але не засмучуйтесь, бо сьогодні ми Софія підготувала для вас посиденьки сюрприз. А що це за сюрприз? Ми зараз розповімо. Сьогодні ми з вами будемо грати в надзвичайну та круту, а можливо, ще не знайому для вас гру фан. Де ви зможете обрати будь-яке число та дізнатися, яке у вас буде завдання чи питанечко, та виконати його. Впевнений, що в більшості буде гратися знайома. Що ж, давайте розпочинати. Якщо всі готові, покажіть мені лайки. Лайкосики. Дуже багато лайків. Бачу, показує Ліна, Ріна ще одна, Діма, Іра. Круто. Що ж, тоді давайте розпочинати. Зараз ми вам Давайте. покажемо завдання та питання. Зараз там Софія вмикне наш екранчик. Давайте зачекаємо. Наша гра вже розпочинається. Якщо ви вже бажаєте прийняти участь, вже можете підіймати ручки. Якщо у вас нема можливості та бажання, можете просто спостерігати, бо буде цікаво. Що ж, давайте розпочинати. І перший, хто в нас піднімає ручку, Аріна Боровик. Тим, давай. Чи маєш ти домашнього улюбленця та хто це? Вибачаємось, якщо в якихось завданнях є помилки. В мене песик. Круто. Рот. А як його звати? Зума. Круто, дякуємо тобі. Так, дякуємо. Дуже тебе, тваринка. Давайте далі запитаємо. З нас піднімає ручку. Ліна Шеліган. Яке обереш число? Давайте один. Давайте зараз заспівати будь-яку українську пісню. У мене відразу всі пісні з голови вилетіли. Яка в нас є? Гадала. Ой, у лузі червона калина похилилася. А далі вже забула. Гость наша славна Україна. Софія, продовжує. Дякую, Ліна, що ти заспівала. Ось, Дуже можливо, круто. іншого разу доспіваємо. Молодець. Добре. Давайте далі. Нас піднімає ручку Валюша Федоніна. Давай, яке число обереш? 26. Добре. Добре, як день твого народження, як я пам'ятаю. Покажи, як ти собі або комусь робиш макіяж з аксесуари при цьому уявні. Вау. Дуже круто. Згодна, нам подобається. Добре впоралась, тебе хороший візажист. Дякую. Дякую, Валюш. Давайте далі запитаємо. Аріна Любач, нас піднімає ручку.
Яке обереш число? Аріна, ми тебе якось не чуємо. Тебе не чути. Спробуй вимкнути та вімкнути мікрофон. Роби. А зараз чутно? О, добре, зараз. Чуємо. Кажи. 20. Добре. Зараз. Давайте. Знайди будь-яку річ фіолетового кольору за 10 секунд. А Софія не наштайма. Ти готова? Так. Тоді давай розпочинаємо. 10, ось 9. Це моя кофта. Вау, це... так швидко, це прям рекорд. Молодець. Дякую, Марін. Ще ось це. Рекорд. Молодчинка, дуже круто. Ти дуже швидко впорилася. Дякую. Давайте далі запитаємо. Піднімає ручку. Нас піднімає ручку. І давайте Іра штучково в нас піднімає ручку. 8. Добре. Так, я знайшла число 8. Покажи свій останній малюнок або коробку, яку ти робила. Вау, як гарно! Так, я згодна. Зараз і нам принесемо. Добре. Вау! Як гарно, яскраво. Так, дуже круто. Дякую. Так. Гарно. Змогли побачити. Дякую. Дуже крутий малюнок. Хто буде наступним? А далі в нас піднімає ручку. Зараз я гляну. В нас дівчата, три дівчинки: Софія, Ангеліна та Катруся. Давайте їх. Хто з вас буде загадувати число? Я, Софія. 24. Добре. Зараз читаю вам. Зараз. Добре. Зобразити чайник, що закипає. Розуміємо, може бути складно, але нічого, якщо не вийде, можна спробувати. Зараз щось придумаю. Може отак от? Круто, дякую. Непогано, добре впорались. Дякую, Софійка, що впоралася. Хто з тобою поруч? Ангеліна. Яке, давай зараз я поверну нам екран. Яке ти обереш число? 14. Добре. Чи цікаво тобі гра фанти та чи подобаються наші завдання? Так. Дякую тобі за відгук. Дякую, Ангелінка. Добре. Дякую. Давайте далі запитаємо. Богданчика. Добре, яке ти хочеш обрати число? Це 18. Добре. Добре. Яка у тебе мрія? Ну, у кого яка, але в мене, щоб перемога настала. Це добре, чудова мрія. У більшості вона така. Дякуємо тобі за відповідь. Дуже дякую. Добре, давайте далі запитаємо Ксенію у Майченко.
Запитала її. 15. 15. Добре, давай. Зараз дізнаємося, що у тебе буде. У тебе бонус. У тебе бонус? Ти можеш не робити завдання. Ось. Ну, ми впевнені, що більшості по другому колу вистачить, і тобі потрапиться щось цікаве. Во. Добре, давайте далі. Нащо ми не питали дівчинку? Так. Дівчатка Лілія. Лілія ручку піднімає. Так, так, я теж хотіла запропонувати їй запитати, яке ти хочеш обрати число? 13. 12? А, 13. 13. Дякую, зараз я знайду. Розповісти вірш або скоромовку. Щось пам'ятаєш? Добре, ми трішки почекаємо, не хвилюйся. Книжка скаржилась Мар'яні. Я у тебе не в пошані. Звідкиля це на мені плями сині та масні. А за дві сторінки далі. Різні звірі не бувають. Сині, жовті та рябі, що й не снилися тобі. Люди кажуть, ой, чия ти, як тебе тепер читати? Скільки ми читали книг, ще й не бачили таких. Круто, дякую. Молодчинка. Молодчинка, було цікаво послухати. Так, дуже крутий. Добре, давайте в нас тут знов по новому колу йде. Бо піднімав ручку. Можливо, той, хто ще не підіймав, бажає взяти участь, можете ручки підіймати. Так. Діана. Я бачу її. Це якраз бати. Зараз вмикни мікрофончик, Діана. З правої сторони знизу. Молодець. Яке обереш число? 4. 4. 4? У нас 4. Зроби комплімент 5 учасникам, кожному одне слово. Подумай. Можу ще й комусь зі своєї родини комплімент зробити. Мамо дуже хорошо готується. Я знаю, що Папа дуже гарний. Сестра дуже добра. Ще давай. Можливо, із друзів.
Все. Я люблю Украину. Все. Я. Да, все. Так, все. Дякую, Діана. Дякуємо. Було цікаво послухати. Давайте продовжимо. У нас ще по новому колу. Давайте запитаємо, як завжди у нас Алінка Боровик. Давай, яке число береш? Дев'ять. Добре, знайшла дев'ятку. Любовних жіночих та чоловічих імен. Секундочка. Можна імена своїх друзів назвати? Господи. Ладно, ладно, давайте зараз. Ви двоє вчитаєтесь. Дякую. Так, давайте Ліна. Ванна. А що? Що оце? Треба? Хай буде Саша. Хай буде Саша. Так, і імена хлопців. Софія, можна і жінка? Та ще чоловічих імен. Давай. Давай, ти зможеш. А, хай буде Антон. Добре. Якщо що, тоді давай ти подумаєш і знов підіймеш потім ручку. Добре? Добре. Добре, дякую, давайте. Що спробувала. Так. Добре, давайте пропоную зараз запитати нашу адміністраторку пані Світлану, якщо ви не проти, пані Світлану. Там. Давайте, без питань. Що, вибирати число, так? Давайте 28. Так, яке вам до вподоби? 28. Добре. Зараз дізнаємося, що там. Яка ваша улюблена настільна гра? Настільна гра. Боже, ні, зараз, секундочку, я вам її навіть покажу. Ви цей, секунду. Добре, почекаємо. Ви ж мені просто... Втікла мені думка з голови. Джанга. Бачите? От моя... Так, круто, ми теж знаємо цю гру. Так. Дякуємо вам. Ця гра дуже прикольна. Так, дуже. Ми її з цією сім'єю любимо дуже грати. Круто. Дуже прикольна гра. Угу. Так. Також ми бачимо пані Ірину, якщо у вас є можливість і ви не проти, можете і сказати, яке число оберете. О, я завжди тільки за. Так, моєго улюбленого числа 9 немає, тоді давайте число 3. Добре. Добре, давайте. Я надіюся, що там вірша не буде. Про свої улюблені уроки. Так, в школі в мене був найулюбленіший предмет англійська мова, українська мова і літератури. Також я дуже історію, географію, ну і позакласні активності, там вишивання, от, такі різні всякі. Ми там найбільше навіть мені подобалось, коли ми готували якісь там сцени. Отакі свята. Ну, але зараз я хоч уже і доросла, але в мене є ще улюблені уроки. Це заняття з вами. Тому що кожного разу я навіть інколи для себе дізнаюсь щось нове. І обожнюю ефіри і заняття, які проводять наші покликівці, тому що ви дуже реально талановиті спікери. За це я дуже-дуже вдячна. Ось такі в мене улюблені уроки. Дякуємо, було цікаво. Було дуже цікаво слухати вашу думку. Дякую, пані Ірина. Дякую вам за питання.
Нас ось дуже-дуже-дуже хоче Богданчик відповісти. Так, звісно, давай. Давайте на цей раз 30. Добре. Які твої улюблені страви? Ну, моя улюблена страва – це суп. Суп? О. Ні, бір. Ну, ще я борщ теж люблю. Це і борщ, і суп. О. Це українські народні страви. Дуже круто. Чи спостерігав ти, як там твоя мама, там батьки готували ці страви? Може, ти їм допомагав? Можеш мені не завжди допомагаю, але я допомагаю. Одечі. Добре, дякуємо. Одечі, допомагаєш батькам своїм? Хоча і іноді, але все одно це добре, коли ти допомагаєш собі. Дякую. Згодна. Хто буде наступним? Давайте зараз запитаємо Ліну Шеліган. Яке обереш число? Два. Два. Розповісти про своє місто. Ну, в даному випадку в мене село. Дороги такі собі. З дірочками. А на велику неможливо кататися. На машині теж. Зрозуміло, буває таке. Буває. Гуляти з собаками теж неможливо, бо зліва кішка, справа собака, спереді людина. А про краєвиди? Краєвиди, мабуть, тебе класні. Краєвиди – розвалені будинки. А, ясно. Або на тварин. Таке буває. Дякую, що трішки поділилась. Добре, давайте далі запитаємо Алюшу. Ладоні. Так, давайте. Давайте 10. 10. Добре. Так. Розповіси про своє улюблене свято. Улюблене свято Новий рік. Бо мені завжди цікаво, що буде за подарунок. Мені теж це теж моє улюблене свято. Це дуже круте свято. Дякуємо більше. Дякуємо. Добре, давайте пропонуємо. Дивіться, у нас Ксенія Омельченко ще не відповідала, то може ми її запитаємо? Так, звісно, у неї був бонус. 5. Зараз дізнаємося, що там. Так, зараз зобразимо улюблену тваринку жестом, а ми по кліківці будемо відгадувати. Я подумаю. Так, добре. Якщо ви здогадалися, яку тваринку нам показує Ксенія, що ви будете здогадуватись, можете написати у коментарі свої відповіді. Так, подумай, Ксенія. Ну, вже, напевно, знаю. Добре. Кліківці, якщо у вас є відповіді, пишіть у коментарі свої. У мене є пропозиція. Якщо ви знаєте, можете написати в чаті. Волк пишуть.
собака Валюша пише, або гусак Валюша теж пише. Мені можна сказати, хто відгадав? Так, можеш сказати, якщо відгадав, можеш. Собака? Так, так, собака. Нас Валюша відповіла собака. Так, і Аріна так думала, а я думала, що крокодил. Я теж, так було. Але добре, дуже круто показала, так що і не відразу дізнатися, це добре, дякуємо. Оксана, дуже круто показала, молодець, дякуємо. Дякую. Так. Добре, пропоную зараз запитати Софію Волинзі. Софія, ти проти? Я не проти, і я б хотіла обрати число 6. 6. Ну, давай. Шестерка. 6. Розповісти про улюблену іграшку, по можливості покажи її, Софія. Так, я маю можливість, тобто, але спочатку розповім, що в мене ще є одна улюблена іграшка, це маленьке слоненятко, якого мені подарували давно в стоматології. А також маю таких двох кактусів, тобто коли говориш, вони за це повторюють та мають будь-яку різну музику, і під це вони танцюють. Ось такі вони двоє, круті, і це мені подарувала бабуся. Круто. Добре, давайте далі. Давай я запропоную запитати тебе, Даша. Якщо мене запитали, яке б ти обереш число? Давай 29. Добре. Так. Уяви, що ти продавець в магазині, та треба тобі продати м'яч. Зроби йому рекламу. Ого. Добре. Як зробиш рекламу для м'яча? Зараз треба думати, бо завдання не складне. Так, я згодна. Добре. Продаю м'яч з... Продаю м'яч, на якому є наліпки, та... Прекрасно. Недорого. Якось так. Дуже цікаво. Я б ще додала, що використовується для будь-якого спорту. Ну, так, це. Дякую. Давайте я хотіла запитати, в нас є інша Валюша з вимкнутою камерою. Ще не відповідала. Тому яке б ти обрала число? Валя. Чомусь тебе не чуємо. Якщо ти говориш, то не чуємо тебе. Валя. Так, Валя. Валя, все. Я б... Чуємо тебе. Я би вибрала 12 цифру. 12. Добре, зараз дізнаємося, що тобі випаде. Розповісти, яка в тебе улюблена пора року та чому? Зараз треба думати. Добре. Моя улюблена пора року – це літо. Літо приносить нам великі канікули. Літо стає по-справжньому тепло і сонячно. Яскраве сонце, чисте блакитне небо і дуже довгі спекотні дні.
Ну, і це, як би сказати, ознаки приходу до очікуваного літа. Дякую. Дуже цікаво. Слухати. Це дуже добре, дуже хороша розповідь. Дякуємо. Дуже хороша пора року. Добре, давайте далі запитаємо. Аліна Любач. Яке обереш число? Я оберу 22. Добре. Золота 22. Уяви, що яку хатню справу ти виконуєш дуже часто? Чи подобається тобі ця справа робити? Ну, так, треба подумати. Витирати пи. Круто, дуже крута справа. Так, дуже корисна, щоб не чхати, було свіжо. Так, дуже крута. Так, Алін, ти щось хочеш додати, бо в тебе така. Так, давай. Я допомагаю мамі в цьому ділі. Це дуже добре, круто. Дуже добре, молодець. Молодець, що допомогла своїй мамі. Так, дякую, Марінка. Давайте запитаю ще одну Марінку, Боровик. Добре. Яке обереш число? Давайте 27. 27. 27. Добре. Розповіси про свій день, тільки дієсловами. Тобто, що робити, що зробив. Таке. Алінка, ти вимкнула звук свій? Вмикаємо тобі. Алінка, вмикай звук. Алінка, ти нас чуєш? Добре. Можливо, вона ще думає. Так. Таке теж не дуже складне завдання. Так. Давай, Алінка, ти потім піднімеш ручку, коли вже... Можемо когось іншого запитати, якщо він хоче виконати це завдання. Хто хоче виконати завдання, розповісти про свій, тільки дії слова. Давайте Валюша нас піднімає. Так, фізично підіймає. Так, можеш вже казати. Прокинулась, вимилась, накормила тварин, пішла гуляти, пішла в поклик. Знову гуляти, потім кататися на велосипеді, знову дивитися розклад і все. Дуже цікаво, молодчинка, що впоралась. Це сьогодні дуже такий день з прогулянками, я так бачу. Добре, нас дуже-дуже тягне ручку Лілія, а потім ми запитаємо Софія, Ангеліна та Катуся. Так. Яке обереш число? 11. Добре. Дивимося. Так. Покажу яку-небудь емоцію, а ми. Спробуємо відгадати. Знову пишіть у чат, якщо ви згадали, що це за емоції. Так, можливо, страх. У мене є пропозиція, яка це може бути емоція, і більшість вгадує мою думку. Не. Так, це здивування, Лілія. Так.
Так, дякуємо тобі. Дуже круто показала. Свій, я не розумію, як ти здогадалась, бо як не здогадалась. Бо такі очі є в смайлика з телеграму. Добре. Дуже дякуємо, Ліля. Дуже круто показала. Як я обіцяла зараз Софія, Галіна та Катруся, а потім готується Іра Шучкова. Не почули вас, дівчата. Вимкніть мікрофончик. 25. Добре, почули вас, 25. Назви 10 слів на букву Д. Динозавр. Дракон, хай буде дельфін, Дарина, День. Дискотека, Диня, Ще три. Дякую. Дарунок і добро. Молодчиночка, дуже добре впоралися. Так, і Ангелінка, яке ти обрала число. Ангелінка, хочеш так? Дев'ятнадцять. Добре. У нас залишається ще 4 номера, тому не сумуйте, якщо ми не зможемо вас викликати. Ти захоплюєшся. Малюванням. Малюванням? Так. Дуже круто. Може, чим ще? Так. Танцями. Танцями? О, це вже як я. Гадинка. Круто. Гадинка дуже. Дякуємо, що відповіла, розповіла. У нас 4 ще завдання, так, Софія? Так, так. Тоді давайте ще Іра. Тебе не чути, Іра? Не чути. Макни микрофон, як Софія казала. Так, макни мікрофон тепер. Так, все. Спробуй. Все. А, ти вимкнув. Давай, спробуй. 21. 21. Добре. Добре. Чи подорожувала ти Україною? Якщо так, то які міста ти відвідувала? Так, можеш подумати, не хвилюйся. Так. Підніми ручку. Потім, коли вже будеш готова. Добре, давайте далі. Так. Іра, можеш повторити, бо погано почула. Можна в чаті написати, якщо погано чутно, то в чаті напиши. Так, і якщо деякі з вас хочуть на це відповісти питання, теж можете писати в чаті. Одеса. Круто. Одеса. Я вчу Одеса. Я теж була в Одесі, що я була в Харкові. Ось. І збираємось з родиною, може, скоро куди ще поїхати.
Добре, давайте далі. Бачу, Валюся написала Херс, вона була в Херсоні. Та де? На Довську. Довську. Круто. Добре, давайте далі. Ось так трясе ручкою Богданчик. Так, дуже сильно, не сумуй, викликаємо тебе. Давайте 23. Добре. Нагадуємо, що в нас лише ще два числа залишається. Число, давайте ще зправимо. Знайди річ, де є кольор, де є кольори нашого прапору за 10 секунд, а Софія гукне дай. Так, тобто знайти блакитну жовту річ. Блакитну жовту. Ти готовий? Зараз. Богданчик, можеш скласти з блакитного і жовтого паперу, щоб ти не шукав. 10, 9, 8, молодець. Прикольно. Дякуємо, що пані Світлана підсказала. Фломастери мені допомогли. Так, і дякуємо фломастерам. Так, дякуємо, Богданчик. Давайте запитаємо ще тут. Давайте мене. Давайте Ліни, а потім Валюша. 16. Добре. Так. У тебе бонус. Але ти можеш обрати когось іншого. Стоп, тобто один номер. Я хочу Валентині. Наші, тобто, як ми і хотіли. Так, ну ви всі інші наші любі покликівці, ви не сумуйте. Ви ще можете в чаті писати, де ви ще відвідували, які міста з нашого минулого питання. Ось Ксюша була в Черкасах, це круто. Так, повертаємо сюди і натискаємо на 17. Останнє число. Ким ти хочеш стати у майбутньому? Ветеринаром. Це дуже круто. Якщо ви хочете, покликівці, теж відповісти на це запитання, можете писати в чатику. Ми зараз все переглянемо. А ось Арінка була в Києві, Енергодарі та Запоріжжі. Я якраз Запоріжжя. Я теж Запоріжжі. Так, бо так, ми подружки Запоріжжя. І що ж у нас виходить? Завершилось питаннячка, гра ж завершилася. Ми вам дуже вдячні, що ви відвідали наше заняття, прийшли та були активними і дуже крутими. Добре. А можна, можна своє побажання вам дати ще показати? Можна? А покажіть, які ви, покажіть всі зараз, які ви зірки. Можете показати візуально? Зірки. Зірки. От які ви зірки? От зірка, покажіть зірка. Да? Українські ми зірки. Українські. А покажіть ще які, от, щоб я бачила, які ви зірки. Да, великі. Так, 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 так. От, діточки, я тому бажаю вам, щоб ви в житті досягли своєї зірки найвищої. Тому що ви дуже класні і неймовірні. Ось, тому дякую щиро вам всім за наші ті класнючі посиденьки. Нам, ну, найбільше нам таких посиденьок, да, щоб ми з вами зустрічалися, дізнавалися про себе чогось новесенького. І всім гарного вечора, дівчаточка, вам клас, вам дуже велике-велике дякую. І от таке ми всім посилаємо вам всі сердечко. Всім дуже дякую, дуже круто робили наші завдання, ви дуже круто відповідали на наші запитання. Великий молодець, пишіть у коментарі, якщо вам сподобався такий формат посидень, можливо, ми собі для вас підготуємо щось ще цікаве. Тоді до зустрічі, всім па-па, гарного вечора, мирного неба над головою і всім до зустрічі, бувайте! Па-па! Всім гарного вечора, всього найкращого!